Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли на зустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть!» А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі!» Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Я сьогодні так ревно запрошував сестер, які тут в коридорі, щоб тут сиділи, бо якраз ця Євангелія є про 5 дів мудрих і 5 нерозумних. Але виставили тільки клерика. І ця Євангелія, вона не є тільки про те, що кожна друга жінка мудра, а кожна друга нерозумна. Ми іноді так говоримо, да, обзиваємо блондинками, є різні історії. Але ця Євангелія, вона про особи, бо також є і чоловіки мудрі, і нерозумні. Також і в кожного з нас, в житті кожного з нас, є події, які є дуже мудрі, а є події, за які шкодуємо. Іноді багато років свого життя, а іноді ціле своє життя. І ця Євангелія про ті особи, про ті вчинки, які є в нас, або мудрі, або нерозумні. Мудрість – це перша з кардинальних чеснот. Чого вони кардинальні? Не того, що це від кардиналів, хоча їм ці чесноти би пригодилися, ми не лише їм, але всім нам. Але від того, що латинською «кардість» означає «стовп», на якому спирається все. І коли Соломон просив в Бога про мудрість, Бог його похвалив, сказав: «Того, що ти не просив мене ані довгих літ, ані багатства, ані нічого, а просив, щоб мати серце мудре, то я тобі поблагословлю і все інше додам». Ми маємо просити про дар мудрості, про мудре серце, а тоді все будемо мати. Сьогодні дуже популярно бажаємо здоров'я і доброго вам здоров'я, того, що коронавірус якось всіх нас похитнув з ніг, що це здоров'я і людина, яку ми зараз можемо бачити, через тиждень може не бути. І не треба на це війни, хоча в нас є війна теж, про яку ніхто не говорить. Але найбільше маємо просити про мудрість, бо це Божа чеснота. І коли дивимося на сьогоднішню Євангелію, то ці 10 дів, цих 10 осіб, вони присвятили свій час Богові. Вони чували, пішли на чування, вони встали. Вони не спали, вони пішли під двері улюбленця. Вони там теж дрімали, і ті дрімали, і ті прийшли.
Але єдина різниця, яка була між ними, це ті мали лампи, але це була олива, яка всередині, якої не видно. Святий апостол Павло скаже, що ми носимо наш скарб в глиняних посудинах. Отака глиняна лампа, яка є символом нашого життя. Таке крихке в сьогоднішню добу і загалом постійно. І всередині тої оливи не видно, скільки є. І це кожен з нас. І що відрізняло ця олива? Скільки оливи маєш ти? Іноді говоримо до когось, що немає оливи в голові. Да? Достатньо. Коли хочемо його обізвати, наприклад. Близьке є це нам ця олива. І Ісус Христос називається Месією, тобто помазаний. Так як царів помазували оливою, і це означало приналежність до народу. Єдність – винятковий спосіб з кожним членом народу, що так як оливки стискають, і з них витікає цей сок, який потім служить до того, щоб лампа світила вночі, і де лише. Так само цар належав до свого народу. Ісус був помазаний, був месією. І ця олива всередині означає внутрішні взаємини мої з Ісусом. Взаємини мого серця з ним. І цього не можна позичити. Ті нерозумні побігли, щоб позичати цих взаємин. Ми можемо ними будуватися. Я пригадую, коли брав участь, будучи в Римі, в приватній каплиці святого папи Йоанна Павла ІІ, як він готувався перед службою, як він був занурений в Бога. Це можу трішки описати, але передати цього неможливо. Чи так само єпископ Ян Ольшанський, бачив його не раз на колінах усього в Богу. Він міг випросити все в Бога. Мав дієцезію величезну, за 4 кілометри меншу від цілої Польщі. А випросив і семінарію, і багато, багато чого, покликань безліч. Це неможливо пожичити чогось. Тому вони не могли позичити і в тих розумних, і не могли позичити в той момент, чого були немудрі. Тому що в момент, коли надходив улюбленець, вони звернули увагу на щось зовнішнє. Вони побігли, дайте нам своїх взаємин, це неможливо. Наскільки є твої взаємини з Ісусом близькі? Наскільки збудовані ці взаємини, що ти є на молитві, ти є з Ісусом, а не десь далеко літаєш своїми думками, де тільки. Що на Євхаристії ти є з Ісусом, а не десь в іншому місці. Що ти справді занурений, занурена в Бога. Це є ця олива, про яку має турбуватися кожен з нас, щоб коли прийдемо перед Господа, щоб не почути ці слова, я вас не знаю, бо не маєте зі мною взаємин, бо ви не збудували зі мною взаємини, не турбувалися про це. Для вас було, щоб тільки прийти і все. Але що я вас знаю, прийдіть блаженні в царство Отця мого. Сьогодні споминаємо святу Тересу Бенедикту від Христа, діву мудру. Тому ця Євангелія про ці мудрі діви. Вона була великою вченою, філософом. Її філософію ми навчаємось в семінарії.
І філософія допомагає через розум дійти пізнати трішки Бога, дійти до нього. І коли їй пропонували, щоб залишила монастир, втікла, могла емігрувати до Америки, вона вибрала Ісуса. Потім нацисти її схопили, бо була єврейкою, кинули в концтабір, де загинула 9 серпня 1942 року в Освенцимі, в Аушвіц, в Польщі. Мудра, бо вибрала Ісуса. І коли дивимося на наше життя, ми життя не починаємо від того, що ми мудрі, від того, що ми не мудрі, щоб дійти, щоб бути мудрими. Коли ми грішимо, чому ми грішимо? Тому що ми не мудрі. Мудрість – це вибирати Бога в кожному моменті свого життя. Це жити ним. Це мати цю ливу свого життя повну. Що інші, так як ми дивилися на святого Йоанна Павла ІІ, на Яна Ольшанського, на інших, щоб могли будуватися і самі піклуватися, і запитувати себе, наскільки є ця моя близькість з Богом, наскільки я єдиний з ним. Можна робити щось для нього, а не бути з ним. Мудрість – це вибирати в усьому Бога. Нехай покровителька сьогоднішнього дня, свята Тереса Бенедикта від Христа, діва мудра, допомагає нам завжди вибирати Бога. Амінь.